В 1/8 фіналу Кубка України з футболу команд з Одеського регіону не буде. Слідом за Реал Фармою і Балканами з турніру вилетів і Одеський Чорноморець. Моряки програли в Миколаєві місцевому муніципальному футбольному клубу, який у попередньому раунді здолав у Зорі Балкани. Долю поєдинку вирішив красивий гол Вадима Яворського, колишнього гравця Чорноморця, який відібрав м'яч в Олега Остапенка, змістився в центр і поцілив у дальній верхній кут воріт. У гостей були можливості відігратися, але в рамці воріт МФК Миколаїв вдало діяв екс-голкіпер «Балкан» Богдан Лободров. Утім, Чорноморець міг і пропустити ще один гол, якби команду не виручив Данило Воракута. У підсумку 0-1 моряки зосередилися на виконанні головного завдання на сезон. Спробують пробитися до прем'єр-ліги. Вже в неділю підопічних Сергія Ковальця чекає виїзд до Києва та поєдинок проти столичної Оболоні. Сьогодні ми зробили велику ротацію, 7 нових гравців, молодих гравців 18-20 років. Я задоволений грою, але не задоволений результатом.